OMTV.ua про головне. Как вырезался президент, то, что нас душат и давят со всех сторон. Українські розвідники отримали понад 100 гігабайтів секретних даних одного із критично важливих підприємств військово-промислового комплексу Росії, так званого спеціального технологічного центру. І як вас розуміти? За інформацією із ГУР, це російське підприємство перебуває під санкціями із 16-го року. На його потужностях, зокрема, виробляється БПЛА «Орлан» різних модифікацій, а також низка засобів радіоелектронної боротьби та розвідки. Масив отриманої інформації містить документацію на кілька сотень номенклатурних одиниць. Це креслення, технічні завдання, патенти та програмне забезпечення. Це надзвичайно болючий удар по терористичній Росії. Вказаний архів уже використовується в цілях зміцнення обороноздатності України та ослаблення держави-агресора. Йдеться в повідомленні. Болючий удар в частині безпеки інформації. Ото, направду, для них дуже болісно. Тобто наші спецслужби показали, що вміють працювати на найвищому рівні. Але от у частині, що стосується самого змісту інформації, я би її не перебільшував. Росіяни давно не можуть будувати по-справжньому серйозну технологічну зброю. Я не кажу, що неї не будують ракети Х-101, перше все доволі серйозно, але всі прекрасно знають, які там мікрочіпи, всі прекрасно знають, яка там електроніка, напівпровідники і тому подібне. А той самий Орлан-10, котрий ви згадали, до початку війни тільки корпус був російський. Двигуни двотактні бензинові були японські, не таємниця, а вся телерадіометрична апаратура була німецька і американська, також не таємниця. Можливо, десь в частині компонування в особливий спосіб, воно має якусь цінність. Але щоб казати, що це якась надсерйозна інформація, котра все вже дозволить нам виробляти якісь такі методи і способи ведення боротьби, які будуть унікальними, не зовсім коректно. Ну гаразд, якщо ми знали всі секрети, наприклад, тих самих БПЛА «Орлан», або знаємо, як працює їхній ланцет, тоді чому ми з свого боку не можемо якісь засоби протидії цьому всьому мати? Через те, що його багато, чи через те, що воно, направду, невразливе? Це через те, що його багато, і через те, що ми не були готові до такого типу війни. Такі конструкторські рішення будуються роками, а то і десятиліттями. Х-101 повноцінно стала на озброєння у 2017 році, а почала застосовуватися у 2022 році. Це 5 років, і це, направду, серйозні показники. Ми не були готові до такого масованого удару, ні ми, до речі, ні наші союзники. І дати всі відповіді дуже швидко на цілі технологічні ланцюжки, котрі напрацьовуються десятиліттями, ну це так не буває у природі і в реальності. Ну гаразд, з тієї інформації, яку ми зараз маємо, я розумію, що ще не весь масив, очевидно, опрацьований, але взагалі для себе ми можемо витягнути щось корисне, умовно кажучи, або засоби протидії, знаючи вразливі місця цих самих ланцетів, або, умовно кажучи, цих самих орланів, там, ребів їхніх, ми можемо якось будувати свої системи протидії? Однозначно, в цьому немає ні найменшого сумніву. Я більш ніж впевнений, що вся ця інформація буде дуже деталізована, експертована, і буде пошук якихось певних рішень. А от які ці рішення, то це, направду, треба залишати відповідним фахівцям. Ще й не вартує виносити цю інформацію на деталізовану публічну розмову для того, щоб противник не зрозумів, а чим же ж ми можемо їм відповідати. Ну, а власне за тими лекалами, які там, ну, фактично кажуть фахівці, що це там своєрідні креслення будь-якого виробу там того самого «Орлану», ми можемо, умовно кажучи, брати і робити зворотній інженірінг, як це роблять, наприклад, іранці або китайці, та й самі росіяни теж. Ну, а чому не можемо? Але є питання приватної власності і є питання технологічного підходу. Тобто, які ми маємо верстати, які ми маємо кадри. І взагалі, який у нас інженерно-конструкторський погляд на той чи інший процес. Абсолютні кальки – це не таке вже часте і явище у сучасному воєнному промисловому комплексі. Хоча, до речі, той самий Фатех-110 і Зульфікар, який ніяк Росія не може отримати від іранців, ніщо інше, як стара радянська ракета С-75 «Двіна», котра удосконалена на китайському ВПК, а потім ще більше удосконалена на іранському. Тобто в стратегічному сенсі це цілком прийнято.
Представники Білого Дому у понеділок зустрічалися із керівниками технологічних і венчурних компаній в Сполучених Штатах і, власне, говорили про доступ України до інноваційних розробок, зокрема, американських. Я так розумію, що питання цієї технологічної війни, про яку свого часу сказав The Economist Залужний, воно, направду, от, взяли його до уваги і почали от в цьому напрямку рухатися. До речі, про це повідомляє Reuters, і от, що тривала там зустріч близько там 5 годин. Якщо вже на такому високому рівні говорять про речі технологічного порядку, це означає, що, направду, війна стає іншою, більш технологічною, більш просунутою. Якраз йшлося про протидію РЕБам, про протидію дронам, про системи там штучного інтелекту і таке інше. Це все до нас прийде, на ваш погляд? Воно рухається у правильному напрямку. Але давайте будемо чесними і відвертими. Ця війна на 90% є війною артилерії. Нічого в стратегічному сенсі не змінилося. Росіяни повернули нас назад у Першу і Другу світову війну. Чи може бути несиметрична відповідь над сучасними дронами в 8-ма фізико-технічна революція на марші однозначно так? З травня по вересень місяць, де 50% знищених арт-установок, а це більше ніж 3600 одиниць, були знищені саме завдяки FPV-дронами. Але ми знову собі робимо абсолютно неправильний крок в бік. І в чому він полягає? Ми шукаємо якусь вундервафлю. Не існує вундервафлі в природі. Нема як явище. Війна – це комплекс заходів, це найрізноманітніше узгодження найрізноманітніших компонентів. От хто краще це узгодження вміє робити, бо по великому рахунку війна зводиться всього тільки до 3 законів. Перший закон – це концентрація сил і засобів, друге – це узгодження родів військ, і третє – це прихований маневр. О, хто краще вміє, особливо друге, узгоджувати різні типи якості зброї, той і буде мати кращу динаміку. Ми десь і тримаємося, тому що в них колосальна кількість, а в нас неймовірний інтелект і майстерність. І якраз і дарує те, що ми називаємо рівновагою. Ну, давайте будемо чесні, противник, друга армія у світі, маючи величезний запас на різноманітніші зброї, не може упоратися з 15-ю армією у світі. А приймали ми цю війну на 22-й сходинці, ну це ж відповідає дійсності. Росіяни спромоглися перетворити свої оці от касетні бомби РБК-500 на плануючі. І вже є фотографії, ну, світлини є з передової. Власне, яка загроза від цього? І як цьому, направду, можна почати протидіяти? ППО, авіація? Велика загроза. Разова бомбова касета, так вона називається, 500, мерзенна погана зброя має... Ну, 500, це взагалі, щоб ми розуміли, це калібр, це так. Її вага. Звичайно, вибухових речовин там суттєво менше, є ще ті субелементи, вони в різні комплектації можуть по-різному обчислятися, але це велика зона ураження в радіусі до 100, інколи до 300 метрів, ну, висікається цими боєприпасами, утворює колосально велетенську пелену уламків, і оці уламки в неї найнебезпечніші. Як боротися? Тільки два типи. Тільки у повітрі збивати носія, тому що далі ніж 70 кілометрів вони не змогли поставити оцей уніфікований модуль планування і корекції у МПК, так він правильно називається. Ну і, звичайно, несиметрична відповідь ударах по аеродромах, по тих самих носіях. Бо тут літаки, котрі і гелікоптери, бо то і гелікоптери можуть скидати бомби, котрі досяжні для безпілотників. Інших сценаріїв, на превеличезний жаль, немає. Бомба, коли вийшла з пілона, вона досягне своєї мети. Олаф Шольц розкритикував союзників за недостаточну підтримку Києва. По словам канцлера, Германія зараз обеспечує половину всієї допомоги. І він не розуміє, куди подівалися всі остальні. Пишет обозреватель Washington Post Лі Хокстейдер. Призывает не обращать внимания на радостные разговоры в Вашингтоне и европейских столицах о стратегическом поражении Москвы.